Вітаю наших телеглядачів. Сьогодні у нас у студії знову Олексій Григорович Давиденко, депутат обласної ради та директор групи компаній ДАК. Вітаю вас, Олексій Григорович. Доброго дня. Хотіла б запитати про вашу ще одну роль. Ви також є членом виконавчого комітету Смілянської міської ради. І наразі це фактично є єдиний діючий такий орган в Смілі, який вирішує всі питання життєдіяльності, тому що міська рада досі залишається заблокованою. І от ви приходите не на всі ці засідання. Це якась ваша особиста позиція щодо такого стану речей, що змушений виконком? Ні, не особиста позиція. Просто так виходить, що дуже часто проходять засідання виконкому. Вони не погоджені, вони не согласовані. Багато засідань позачергових. Це, крім того, це в мене ще є основна робота. Я займаюся своїм виробництвом і не завжди в мене виходить час, що я зможу прийти на засідання. Так відбулося вчора, я був відряджений, але надіюся, що завтра знову засідання виконкому. Я все-таки постараюся з'явитися на засідання виконкому. Я запрошую всіх членів виконкому прийти на засідання. По-перше, із-за того, що, на жаль, не збирається сесія міської ради, не збираються депутати. І зараз всі питання перекладені на виконавчий орган, який повинен приймати рішення. Тобто ви вже не піддаєте сумніву там своїх колег, які з вами працюють, їх легітимність в цьому виконавчому органі? Та діло в тому, що зараз не до цього. Не до цього легітимне. Важливе питання, яке потрібно зараз прийняти. Так, да, звичайно, більшість членів виконкому, які приймають участь в голосуванні, вони не можуть приймати участь, не можуть голосувати. Але ж такі ситуації зараз Сміла, що потрібно щось вирішувати. Не тільки Сміла, взагалі аналогічні ситуації в багатьох містах України. Ми бачимо, яка ситуація зараз з коронавірусом. Потрібно щось рішати. Да. І питання ті, що виносились вчора на виконком, теж, зокрема, були пов'язані, як окреслював начальник відділу охорони здоров'я, що теж пов'язано з терміновістю прийняття фінансового рішення для того, щоб боротися далі і попереджувати цю. Звичайно, Олегу Володимировичу зараз нелегко. Але я спостерігаю те, що він практично сам, що йому не допомагають його колеги-лікарі. Я хотів би і звертаюся до лікарів, які фактично всі мене знають, я їх поважаю, їх як професіоналів. Все-таки допоможіть йому в даній ситуації, тому що, будемо прямо казати, що це не його кусок хліба, йому важко тут орієнтуватися, але іншого виходу немає, треба щось робити. Виходить з цієї ситуації. По-перше, треба наладити ту ситуацію з лабораторією, з тим, як очікують люди. І знову ж таки, крім лікарів, це ніхто не зробить. Це не зробить ні міський голова, ні секретар ради, ні депутати, ні члени виконкому. Це повинні робити професіонали. Але, можливо, виділити якісь кошти на фінансування тих же лавочок, щоб там поставити, чи стільці додаткові, звідкись, де зараз не задіяні приміщення, щоб десь надали хоча б тимчасово в оренду? Знову ж таки, це повинен керувати головний лікар. Головний лікар, директор підприємства, той же ж виконуючий обов'язки начальника охорони здоров'я. Але це їхня приходять, робота. Як ми бачили, скаржитись і в міську владу, тобто не лише до них. Треба якось всім підключатися до цього процесу. Перша проблема в тому, що як такової міської влади і немає. Ви бачите, все воно йде на самотьок. Дійсно, що міська влада в даній ситуації виконує роль основного, головного менеджменту. Та ситуація, що зараз немає секретаря ради, ситуація в тому, що міський голова в відпустці. Самі тяжкий стан зараз у Смілі, і в той же час нема секретаря, і міський голова чому-то вирішив йти в відпустку. Надіємося, що завтра на виконавчому комітеті він буде, на засіданні виконкому він буде. Так обіцяли, що вже завтра має. Крім того, я хотів би запросити кандидатів на посаду міського голови, якщо я їх не помиляюсь, 13, прийти на засідання виконкому. Для більшості з них це нова робота, зовсім нова. Я хотів би, щоб вони подивилися на засідання виконкому, прийняли участь з боку, побачили, як це все проходить, які питання вирішуються, як вони вирішуються. Для більшості з них буде це наука. Можливо, більшість з них і відмовиться після цього бути міським головою. Тому що це не так просто і не так легко. Тобто в полях, так би мовити, побачити практично сторону роботи. Побувати на полі бою, як це все відбувається, як все робиться. Діючим заступникам міського голови, які зараз працюють, не позаздриш, їм дуже важко,
їм дуже важко це все організувати, дуже важко це все зробити. В першу чергу, дійсно, медицина. І дійсно потрібні концентратори кисню. Я намагаюся закупити концентратори кисню на своє підприємство, як кажуть, на всяк випадок. Але фактично їх закупити не можна, їх немає. Їх немає наявності. І по всім підприємствам, які займаються медобладнанням, продаються обладнання, всіх під замовлення. І вони не гарантують, буде це через тиждень, через 10 днів, через 15, але всі вимагають 100% попередньої оплати. Тому, з іншого боку, я звертаюсь до своїх колег-бізнесменів, по можливості закупайте на свої підприємства, хай буде хоч один-два. Ціни різні, там, в залежності від виробника, від якості, від продуктивності, там, від 7 до захмарних цін будемо. От 7 тисяч гривень і вище. А кисневим концентратором можна користуватися без медичного працівника? Тобто і звичайна людина зможе його обслуговувати? Ну, потрібно мати основу, будемо казати, основний принцип підготовки, знати концентрацію кисню, яка потрібна, яка допустима, яка мінімальна. Ну, бажано, звісно, звичайно, щоб це консультацію і під контролем медичного працівника. Але високого рівня підготовки тут не потрібно. І в будь-якому випадку потрібна консультація медичного працівника при будь-яких використаннях медичних засобів чи медикаментів. Тому, перше, повторююсь, що прошу всіх кандидатів на міського голову прийти на засідання виконкому завтра. А по-друге, звертаюсь до медичного персоналу, як лікарів, так і медичних працівників середнього рівня. Серед медсестер теж є висококваліфіковані працівники. На щастя, не всі звільнилися і виїхали сміли. Допоможіть все-таки Олегу Володимировичу, якщо він цього бажає, звичайно. Якщо він бажає цього, щоб йому допомогли. І потрібно це питання вирішувати, тим більше треба орієнтуватись на те, що, можливо, буде гірше, відповідно, треба зарані до цього готуватися. Тим більше, як з холодами, якщо гірше. З холодами прийде, може, збільшиться ситуація, погіршиться ситуація. Це один з напрямків, який потрібно в першу чергу приділити увагу. І виходить з цієї ситуації потрібно всім разом. І в першу чергу, я ж говорю, звертаюсь до членів виконкому. Прийдіть завтра, будь ласка, на засідання виконкому. І до депутатів Смілянської міської ради. Потрібно закінчити вже роботу з честю і гідністю. І 7-е скликання депутатського корпусу, провести цю сесію вже закритій, 122-го. Ну, як сказати, дембельський акорд провести правильний. Щоб так, він був хоча б цивілізований, вже цивілізований, в якомусь мирному нормально, руслі, вже всім потиснути руки. Тим більше, більшість, мабуть, із діючих депутатів є кандидатами і бажають знову стати депутатами, то давайте будемо вести себе достойно, в першу чергу, перед собою, перед своїм оточенням, перед своїми близькими, перед нами, перед всіма Смілянами. Адже ми поговорили про медицину, а наразі стоять виклики і в сфері ЖКХ, і в сфері водопостачання. Вони ж нікуди не ділися. Тобто ці загрози і відключені, те, що війдемо, не війдемо в опалювальний сезон. Так, дуже багато проблем із опалювальним сезоном, але воно все завмерло, не видно ситуації. І більшість людей бажає будинками вже перейти на автономне, індивідуальне опалення, але це все тормозиться. Знову ж виникають якісь проблеми по відключенню і про отриманню техумов на автономне опалення. Але ж це робота в першу чергу міського голови, це робота заступників, які повинні організувати, які повинні створити систему менеджменту, управління цим процесом. Але вам, як члену виконкому, цікаво, щоб звітувалися хоча б на засіданнях виконкому, як відбуваються ці процеси, наскільки ми готові? Щоб хоч десь відбувалась публічність цих питань, щоб люди розуміли. Діло в тому, що звітуватися можливо, але все-таки міський голова повинен сам все, як кажуть, руками пощупати і побачити, де що робиться. І не така вже велика наша сміла об'їхати і зайти в будь-яке підприємство, і зайти подивитися ситуацію, і поспілкуватися з людьми на протязі робочого дня для міського голови – це не проблема. Було б тільки бажання. В той же час, користуючись тим, що я ще діючий депутат обласної ради,
Я спілкуюся з багатьма керівниками міста Сміла, і мені приємно те, що відношення, я до них відношусь із повагою і розумінням, і приємно те, що вони відповідно відносяться і до мене. Часто мені доводиться спілкуватися з керівниками, в першу чергу, от проблеми з вуличним освітленням. Можливо, воно елементарне і просте питання, але світловий день скорочується, вечором вже темно. Більшість Сміли була без вуличного освітлення. Я звертаюсь до нинішнього керівника ВОДГЕО Черненко Олега Федоровича, він ніколи мені не відмовляє. При необхідності я йому допомагаю, а завжди він йде на зустріч, він все провіряє, він бачить. І з його допомогою фактично от за 2-3 доби більшість вулиць підключені. Я надію, що це буде продовжуватися і все це робиться. Тобто бригада вже відновила свою роботу, те, що було на підприємстві? Чесно кажучи, я не вникаю в такі питання. Там є Олег Федорович, він все вирішує. І знову ж таки, от настроїть роботи такого, що для міського голови є один керівник. А всі решта там, які працюють, це його підлеглі. І він з ними рішає, він з них виконує. Відновились, не відновились. Чи він сам це робить, чи його працівники роблять. Але ситуація вирішилася і освітлення є. Аналогічно всі питання, наприклад, і по комунальнику, по прибиранню сміття, вивоз сміття. Як би там не було важко, це, але ж вивозиться сміття. Да, є проблеми із полігоном сміттєзвалища. Ці стратегічні питання – це питання міського голови, питання виконавчого органу. Але основна вся робота лежить на плечах Сергія Васильовича Нанка. І знову ж таки, щоб там не було, які там були нагальні питання, коли б я йому не зателефонував, він завжди бере трубку, завжди відповідає на мої дзвінки, і це дуже також приємно. І наприклад, по Смілі, якщо взяти, я вчора вечором об'їжджав Смілу і дивився, де включені світильні, вуличне освітлення, де не включене. І це було вже 23-я година. Але ж машини, автомобілі сміття вивозили, місто очищалось, місто працювало, незважаючи на пізню годину. Це говорить про те, що керівник підприємства на своєму місці. Це говорить про те, що він може організувати роботу людей, що люди його поважають, люди його слухають. І знову ж таки питання, не повинен вникати міський голова, член виконкому, там заступники, як йому це важко чи легко. Він справляється з цим питанням. Але ж знову ж таки основна задача керівника міста – це створити такі умови, щоб цим керівникам дійсно працювалося комфортно. По можливості. Не все так легко виходить. Все виникає третє питання. За які кошти це все робити і де брати кошти? Бо дійсно, вже ми відчуваємо те, що є брак бюджетного ресурсу в нашому місті, і на цей розпорядник коштів вже людського ресурсу. Кошти надходження в місцевий бюджет – це податки. Це податки наших підприємств, податки наших підприємців, які працюють, які створюють робочі місця, які намагаються вижити в таких умовах. І говориться про те, якщо немає в бюджеті коштів, значить немає у підприємців, немає в бізнеса коштів. От про що це говорить. А коштів немає тільки за того, що фактично робота є. Я оцінюю от роботу свого підприємства. У нас зараз великі замовлення, у нас є великі перспективи. Є перспективи вже на слідуючий рік. Більшість тендерів за державні кошти, за кошти державних підприємств вже буде проводитися в цьому році з розрахунком виконання робіт в 2021 році. Але основна велика проблема – це нехватка кадрів, нехватка професійних спеціалістів. Навіть вже ми не говоримо про професійних спеціалістів, ми просто говоримо про людей, про фізично людей, яких можна взяти на роботу, яких є бажання працювати, яких можна навчити, але їх немає. І це проблема, в першу чергу, влади в державі. Я часто це говорю, і часто, не всім це подобається, що я говорю. Як можна, країна, яка воює, ми говоримо про це, що в нас є агресор, ми воюємо, у нас йде війна, і в цей час здорових мужиків випускають за кордон на заробітки. Як так можна? Чому держава не створює належні умови для того, щоб ці люди могли працювати тут, в Україні? Багато полеміки йде про те, що мала зарплата, що ми платимо малу зарплату. Але ніхто не говорить про те, що ми платимо найбільші податки в Європі, що ми працюємо на обладнанні,
на станках, на верстатах, тих же транспортних засобах. Фермери працюють на тракторах, яким більше 50 років. Ми про це не говоримо. Нам дають кредити під 27-30%, що ніде таких кредитів, процентних ставок в світі немає. Ніхто про це не говорить. І це ж знову ж таке собівартість продукції. Більшість із тих, які йдуть до влади, які намагаються тут щось керувати, які навіть далеко навіть не беремо, деякі, наприклад, і кандидати, депутати там, на міську голову, навіть не розуміють, що таке собівартість продукції. Як можна виплачувати, наприклад, високу зарплату, заробітну плату, при тому сплачувати неймовірні податки і великі ціни за енергоносії. І 100% ну, не може бути собівартості там більше 100%. Ми розділили всі доходи, всі гроші на 100%. І відповідно з цього складається собівартість продукції і складова заробітної плати. Я вже говорив при зустрічі з вами і ще раз повторюся про те, що для мене, наприклад, би було дуже добре, і для більшості смілян, я вважаю, вони це мене підтримують, що кандидатами на міського голову, кандидатами в депутати повинні видвигати трудові колективи, громади в особі ОСББ, в особі Улькомів, а не партії. Тоді, можливо, була б інша ситуація. Ну, маємо, що маємо. Як говорив один із наших президентів колишніх, побачимо цю ситуацію, 25 жовтня нам покаже результат. Все одно хтось повинен брати відповідальність за це місто. Ну, відповідальність хоч і в такий складний час, але ж... Відповідальність повинні брати в першу чергу самі жителі міста, громадяни, які хочуть тут жити, які хочуть щось працювати. Це вони зроблять 25-го числа, коли виберуть своїх представників, яким делегують, бо вони ж всі не можуть ходити. Да. В першу чергу це міський голова. В першу чергу це міський голова, який повинен брати відповідальність, і кого повинні поважати. Можливо, повинні боятися. В першу чергу. Але ж, знову ж таки... Просто гарною людиною не можна бути на цій посаді. Ну, да. Так, хороший чоловік – це не професія. Можна бути, знаєте, є різні випадки, це в моєму житті було і зараз я знаю таких людей, що як людина, що він, як кажуть, невиносимий, і можна його просто ненавидити, але як спеціаліст, він незамінимий, він золотий, без нього обійтися неможливо. І такі ж люди працюють і в місцевому самоврядуванні. Але ж потрібно знаходити баланс, потрібно знаходити спільну мову з будь-якими людьми. Але ж в першу чергу ми повинні думати про наше майбутнє, про нашу смілу. І про те, що потрібно щось робити, щоб не виїжджали люди. Звичайно, от ми підприємці, бізнесмени, ми не можемо дати достойну зараз заробітну плату, тому що дуже багато різних факторів. Але ж цей же ж голод професійний, голод нехватки от спеціалістів приведе до того, що страшно це говорити, а будемо просто вимирати. Ми зараз бачимо, який удар і який страх нам дала ця епідемія коронавірусу. І ми це бачимо так і реально оцінюємо те, що відбувається нині. Тож, можливо, підсумовуючи нашу розмову, от якось вже наголосить смілянам, що треба реально оцінювати той стан речей, який є в Смілі, і брати відповідальність, так? Звичайно. І завтра, можливо, буде перша проба перевірки кандидатів. От виконком. Ну, якщо вони прийдуть, так? Я надіюся, да, що ваше телебачення буде, і ми побачимо ситуацію, і ми побачимо, хто прийде, як себе буде вести, як буде, які, можливо, буде задавати питання. Або якими ми давати відповіді на ці питання, пропозиції давати. Одне діло виступати, писати в Фейсбуці, а інше діло прийти і дати конкретну пораду, а можливо ще й показати, як це зробити. Ну, якщо вони і не прийдуть, то я так гадаю, все одно повинні бути організовані якісь дебати, де все ж таки повинні зібратися вже офіційно запрошені ці кандидати. Ну, знову ж таки, це дебати і це, будемо казати, ну, вибачте за слово, показуха. А зараз я в них можливість на практиці це все зробити. І за те, що у нас зараз сильний вакуум виконавчої влади, ви бачите, депутати практично не працюють, виконком працює так, як працює. Заступники міського голови, їм просто важко, тому що у них нема зараз керівника, на то вони і заступники.
а керівника немає, який може їх направити, дати конкретну, поставити конкретну задачу. Тому є можливість проявити себе кандидатом, от провести такий хоча б стимулювати, тренінг свого так. роду. Візьміть на практиці, попробуйте. Не на словах, а на практиці. Сходіть, по-перше, подивіться, яка ситуація, але знову ж таки це чревато і опасно. Ходіть у лікарню, подивіться, як там організовано цей процес. Засоби захисту вдягнути. Як це все це діло ведеться, да? Вплоть до того, що закупіть ці засоби захисту, які виробляє одне із наших підприємств. Угу. Да. Одіньтесь у ньому і попробуйте, як в ньому працювати, і введіть цей стан медичного працівника. Ми свій час підприємством допомогли цими засобами захисту, цими комплектами, і один з наших працівників, будемо говорити, молода дівчина, бухгалтер, просто вирішила попробувати, як оділа цей, ну ще було на дворі тепло, жарко було, вона оділа цей костюм, повністю оділи на неї всі ці систему захисту. Процес одягання, ну, можливо, за того, що ми просто ще не знаємо, як це правильно це все робити, але процес одягання, мабуть, хвилин 15-20 йшов, ну, в цей момент вже їй було погано, поки ще надівали. А ще ж потрібно працювати в ньому, ще потрібно правильно працювати і знати свої дії і оцінити, як це все треба зробити. Тому що не так це все легко. І потрібно входити в положення цих лікарів на сьогоднішній день. От я порівнюю їх з роботою от, сапіра на полі бою. Я знаю трошки цю роботу. Це дуже важко і це дуже страшно. А от у лікаря ще важче. Знаєте? Тому що, якщо, наприклад, сапіор на полі бою, то він тільки за себе несе відповідальність. В більшості, тому що особовий склад знаходиться далеко від нього. А лікар, крім цього, ще й відповідає за своїх пацієнтів. Так що це дуже важка відповідальна робота. І, мабуть, із-за цього, якщо взяти по іншим професіям, то на лікаря доводиться найдовше вчитися і найбільше вчитися. Все життя потрібно вчитися. Можливо, так. Тому і відношення повинно бути відповідне. Але, знову ж таки, треба створювати і умови для них, і більшість лікарів теж розуміють, що важко зараз у всьому. Багато питань. Але ж... Ну, будемо сподіватися так, що на виконкомі завтра будуть підняті ці теми і дійсно приймуть адекватні рішення для того, щоб якось хоча б готувати місто до виходу. Ну, я думаю, це не проблема, це можна так зробити. І, знову ж таки, звертаюся до наших смілян, до наших земляків, що більше дивіться, аналізуйте ситуацію, більше вивчайте, дивіться і, соответственно, робіть висновки, хто має бути у владі і хто повинен керувати нами. Добре, я дякую за вашу думку, дякую всім, хто дивився це інтерв'ю, за вашу громадянську позицію, за небайдужість, за цікавість до всіх думок, скажімо так. І всього найкращого, думайте, обирайте, ми наближаємось до часу X, а також вирішуємо поточні питання життєдіяльності сміли, тож всі процеси тривають.